Справжній мир не повинен мати жодних альтернатив, жодних заморожених окупацій, жодних покинутих у полоні людей, жодних забутих і через те ніби прощених світом репресій. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Зовсім скоро у Кременчуці з'явиться ще одна безпечна та комфортна транспортна магістраль на вулиці Нескорених. На якому етапі ремонтні роботи комунальників – наш наступний матеріал. На вулиці Нескорених працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» завершують ремонтні роботи і розширення асфальтного покриття проїжджої частини та облаштування тротуарів. Ця транспортна магістраль є важливою для кременчужан, адже з'єднує мікрорайон Ревівка з центром міста. Це дійсно важлива дорога для міста Кременчука. Багато людей користуються нею своїм приватним транспортом. Тут їздить у нас маршрутка номер 17. Ну і пішохідна частина також потрібна. Ми принципово поставили завдання зробити пандус для того, щоб люди на кріслі колісному або мами з дитячими колясками мали можливість тут пересуватися без цих бордюрів, без цих обмежень, які є на наших дорогах ще, на жаль. І зараз наші комунальники завершують ці роботи. Це буде гарним подарунком до Дня міста для нашої громади. За проханням пасажирів 17-го маршруту комунальники зробили зручні зупинки для громадського транспорту. Тож ще кілька днів і кременчужани матимуть змогу безпечно та комфортно пересуватися по автомагістралі та тротуарах. Ще декілька, буквально 2-3 дні, ми завершимо всі роботи на цьому участку. І дійсно, ця дорога стане і для мешканців значно краще, і для транспорту. Також міський голова Кременчука Віталій Малецький позитивно відзначив ініціативу мешканців, які долучились до облаштування прилеглої території біля своїх домівок. Приємно, що люди теж реагують позитивно. Дехто з них почав біля себе робити вже мощення, озеленення зробили, відновили ті дерева, які постраждали внаслідок літньої посухи. Дуже приємно, що кременчужани теж долучаються до облаштування прилеглої до цієї нової дороги території. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Чергова допомога від Кременчуцької громади слугуватиме захистом для наших хлопців на передовій. Усі деталі дивіться далі. Наше місто регулярно допомагає захисникам українського фронту. Цього разу Кременчук передав маскувальні навіси, які захищатимуть від ворожих безпілотників самохідну артилерійську техніку наших військових на передовій. Елементами такого навісу є сталевий каркас, поверх якого натягнута закамуфльована металева сітка, яка і протидіє ворожим ланцетам. Отримуємо сьогодні майно для виконання бойових завдань для відсічі агресії Російської Федерації. Дане майно нам послугує для захисту від FPV-дронів і боєприпасів. Дякуємо за допомогу місту Кременчук, вашій громаді. Сподіваємося на дальнішу співпрацю. Ці металеві конструкції багаторазового використання є універсальними та легкими у встановленні, а отже надійно слугуватимуть нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У неділю Кременчук вперше відвідав митрополит Київський та всієї України Епіфаній, який є предстоятелем Православної церкви України. Цей історичний момент для нашого міста став важливим етапом у релігійному та громадському житті Кременчука, підкреслюючи значення духовної традиції та національної ідентичності українського народу. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній очолив божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі. Сьогодні для мене велика радість разом тут підносити наші спільні молитви до Бога. Нам є за що дякувати Богові, адже Господь нам благодіє і допомагає у цей непростий час випробувань. Ми хочемо жити у свободі, ми хочемо жити у своїй незалежній українській державі, молитися своєю зрозумілою українською мовою у своїй незалежній українській церкві. Разом із предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм Кременчук відвідав і митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір. Сьогодні ви відвідали одну із перших українських парафій нашої церкви. Ми знаємо, що це перші ваші відвідини Кременчука. Ви не були раніше в нашому місті, були проїздом. І тому для нас це особливо радісно, і це історична подія, ми це закарбуємо в історії нашого міста Кременчука. І ми щиро вам дякуємо
Ми бажаємо вам здоров'я, міцного сили для розбудови Української церкви. Візит митрополита Київського та всієї України Епіфанія відзначається не лише релігійним, але й культурним значенням, оскільки він наголошує на єдності вірян та важливості незалежної української церкви. Це також ще один крок у зміцненні авторитету та ролі Православної церкви України у житті суспільства. Це неперевершена радість. Ми в очікуванні великої радості готувалися, дійсно готувалися. Ну, наскільки Господь дарував нам можливість показати у найкращому вигляді плоди трудів трьох десятиліть наших земляків. Довготерпіння Боже привело нас до цієї великої радості. Ми щиро дякуємо, щиро і уклінно. Дорогий Владика, бажаємо вам віри патріарха Авраама. Дорогі Владика, бажаємо вам мудрості царя Соломона, довготерпіння багатостраждальної Іова, і любові апостола Івана Богослова. Знаковою подією стало і погашення конверту зі світлиною предстоятеля ПЦУ «Епіфанія». Приїзд його святість – це для нас велике свято. Тільки що «Епіфанія» і святість його підписали конверт Адаму в музеї – це дуже велике діло. Також митрополит «Епіфаній» побував на місці майбутнього будівництва собору біля пам'ятного хреста. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на знак поваги та вдячності за візит подарував блаженнішому владиці картину, на якій зображений Успенський собор «Дорой нації». Це остання фотографія, яка була зроблена. Зроблено з тієї фотографії 43-го року. Така картина, ми хочемо вам її подарувати. Це у нас є такі художники, які по історичним фотографіям відтворюють деякі. Він не малий. Порівняно так. Скільки колон тільки. Предстоятель ПЦУ відвідав і храм на честь преподобного Серафима Саровського та звершив молебень за перемогу України над російським агресором. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній поділився враженнями від Кременчука. Прекрасне, чудове місто, яке має храми, яке має духовні осередки, в яких постійно лине молитва за Україну, лине молитва за наших українських воїнів, за наш український народ. І я переконаний, що незабаром всі храми будуть належати до нашої помісної Української Православної Церкви. Це незворотній процес, він розпочався і він завершиться успіхом. Всі містяни будуть в одній українській церкві молитися до Бога і служити інтересам свого українського народу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. В рамках проєкту «Об'єднані Україною» для дітей внутрішньопереміщених осіб провели майстер-клас зліплення вареників. Подробиці заходу дивіться далі. У дружній атмосфері з віршами та українськими піснями у Кременчуці дітей внутрішньопереміщених осіб навчали робити вареники. У рамках проєкту «Об'єднані Україною» у ресторації «Велес» спільно з благодійним фондом Артема Марченка організували кулінарний майстер-клас. В рамках проєкту нашого проєкту «Об'єднані Україною» ми долучилися до заходу з ліплення вареників. Ми сьогодні приїхали разом з дітьми, аби навчити дітей ліпленню, тим самим долучити їх до якоїсь роботи, показати те, що такі ж самі вареники ліплять і тут, і будь-де господині, аби накормити наших військових. Керівництво ресторації «Велес» впевнено, діти – це наше майбутнє. Тож залюбки долучаються до різноманітних проєктів, аби урізноманітнити дозвілля дітей та навчити їх новому і корисному. Під час майстер-класу діти не тільки виготовляли вареники та самостійно прикрашали пончики білим шоколадом, а й брали участь у різних конкурсах. Вареники будуть у нас з м'ясом, з картоплею та пончики під білим шоколадом з декором. Діточки дуже люблять такий майстер-клас. Він не є дуже об'ємним, складним, але смачний. Ми будемо варити на пару, потім ми проведемо екскурсію по будиночках. Також ми проведемо конкурси з читанням віршиків, поспіваємо, потанцюємо. Будемо пару годин намагатися максимально охопити їхню увагу. Діти з радістю долучилися до кулінарного процесу, а досвідчені кухарі ділилися своїми секретами приготування. Сьогодні взагалі робимо, як сказати, вареники, але як типу хіткалі. Якщо чесно, мені нічого не виходить, бо я нервуюся.
А тісто не любить, коли нервують. Найважче, я думаю, було замісити тісто і від рук тісто відліпити. Такі майстер-класи мають на меті не лише навчити дітей новим навичкам, а й допомогти їм відчути зв'язок з рідною культурою та знайти нових друзів. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Біла церква є містом-побратимом Кременчука. Нещодавно там відбувся масштабний фестиваль. Чому був присвячений захід та про його організацію – дивіться далі. Днями у Білій церкві відбувся благодійний мотофестиваль «Дорога до перемоги». Організатором цього заходу виступила громадська організація «Об'єднаний байкерський фронт», члени якої вже довгий час допомагають військовим. Все починалося з бронежилетів на початку війни, яких ми зробили 11 тисяч. Потім ми почали відновлювати мотоцикли. Це був просто запит від військових. 240 мотоциклів ми відновили і завели. На фронт. Капітальний ремонт мотором робиться і в Києві, і в Рівному, і в Лубнах. Хтось фарбує, хтось закуповує запчастини. Нова пошта нам зробила дуже такий гарний подарунок. Ми відправляємо ці всі запчастини безкоштовно. В межах фестивалю нашим захисникам передали 15 відновлених мотоциклів, мобільні медичні рюкзаки та ще багато необхідних на фронті речей. До заходу долучилися і самі військові, організувавши власну локацію. Ми приїхали з Покровського напрямку, і мета присутності тут – це зібрати гроші, донати на закупівлю тягача. Тягач нам потрібен в логістиці для того, щоб перевозити боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, продукти харчування, різноманітне інше майно, яке потрібно для ведення бойових дій. Наша мета – зібрати 750 тисяч. Моє особисте ставлення, я думаю, що такі фестивалі, вони доречні, але вони мають бути спрямовані з певною метою. Тобто люди мають розуміти, заради чого ми це проводимо все. Усі учасники цієї масштабної події цілковито закохані у мотоцикли. Атмосфера драйву та свободи заповнила увесь майданчик, де відбувався захід. Я захоплююся цією справою із 2004 року. Перший мій сльот був у Харків. І далі пішло-поїхало. Тарасова гора, Умань, Київ, емоції, які перевершують. Ми приїхали сюди як гості, як співучасники громадської організації «Байкерський фронт», теж приймаємо активну участь. Ми збираємось, показуємо, що ми єдині, робимо, працюємо, йдемо до перемоги. Вважаю, що потрібно створювати такі заходи, щоб люди більше знали, що щось робиться, відбувається. Я люблю мотоцикли, водні, дорожні, різні. Я чотирьохкратний чемпіон України в гонках на водних мотоциклах. Ну і так пересів на дорожні. На такому заході я вперше, мені дуже подобається. До такої масштабної події долучилися і представники нашого міста, адже Біла церква є містом-побратимом Кременчука. Вітання від міського голови міста Кременчука. Велика подяка за запрошення на ваш чудовий благодійний захід. Масштаби вражають. І дякую вам всім, що ви приєдналися. За ваш дух, да, за підтримку. Так що разом до перемоги. Вітаю вас ще раз. Можна? Добре. Будь ласка, вас трошки. Дякую. Дякую за запрошення. Сподіваємося, що така взаємодія зміцнить дружні відносини між нашими містами. Кременчук – прекрасне місто. Ми дорожимо нашими стосунками. На жаль, складається так зараз час, що сьогодні більше таких, знаєте, рутинних справ є на місці. Багато часу приділяєш саме тим речам, які в мирний час ти ніколи не приділяв. Тому цього часу, на жаль, сьогодні, мабуть, найбільша проблема – це знайти час. Я думаю, що в мирному житті ми обов'язково продовжимо нашу плідну співпрацю і будемо співпрацювати. Нехай таких фестивалів буде більше, адже їхня головна мета – допомога військовим. А це, в свою чергу, наближає перемогу України. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини. Другого вересня у Кременчуці відбувся Генеральний конгрес Федерації хокею України. Під час засідання обрали нового президента Федерації та членів Ради ФХУ. Про плани нового очільника розкажемо у наступному матеріалі. 22 вересня у Кременчуці відбувся Генеральний конгрес Федерації хокею України, який став знаковою подією для українського хокею. Ключовим рішенням конгресу стало обрання нового президента федерації. Після обговорень і голосування на посаду був призначений кременчужанин Сергій Мазур. Плани у нас великі. Ми працювали вже давно на
в розвитку хокею, як і дитячого, так і професіонального хокею. І ми багато фантазуємо, але й багато робимо. Плани такі – залучити більше губернаторів, місцевих мерів місцевих областей, щоб також включалось допомогу цього спорту. Хокей з шайбою – один з найдорожчих видів спорту, тож наразі не всі мають можливість грати у нього. Але в планах у Сергія Мазура – залучити нових спонсорів для розвитку хокею, зокрема дитячого. Будемо працювати в спонсорах, будемо залучати ще кошти яких підприємців частних, так ще батьків. Є батьки, які також мріють, щоб їхні діти були в великому хокеї, десь грали в Америці, в Канаді. У всіх це є такі фантазії, так що будемо їм допомагати, щоб ці фантазії були в дійсності. Сергій Мазур – колишній президент хокейного клубу «Кременчук». Має багаторічний досвід у спортивній сфері. Він побудував професійну хокейну команду з нуля. Відомий своєю активною підтримкою розвитку цього виду спорту в регіоні. Наразі на меті – розвиток та популяризація хокею з шайбою на всеукраїнському рівні. Новий очільник федерації відзначив важливість рівних умов для всіх клубів, наголосивши на тому, що вболіває за чесну і справедливу гру. Зараз для мене всі клуби будуть рівними, тому що ми будемо вболювати за хокей, але за чесний хокей, за справедливий хокей. В цьому напрямку я працював і раніше, і вимагав з колишньої федерації управління таких справедливих рішень в відносинах між клубами. Люблю хокей, буду працювати взагалі з усіма клубами і дитячими школами, які працюють у відокремлених підрозділах у всіх наших областях. А за свій клуб буду переживати. Під час конгресу, окрім нового голови організації, також обрали членів Ради ФХУ та внесли зміни до її статуту. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Біактів Дей – акція, спрямована на популяризацію здорового способу життя та залучення людей до фізичної активності. До ініціативи долучаються різні міста України, зокрема і Кременчук. Детальніше про акцію та як взяти участь дізнавайтесь у наступному матеріалі. Щорічна європейська ініціатива «Біактів Дей» успішно проходить і в Україні, заохочуючи тисячі людей до активного способу життя та занять спортом. Це масштабний проєкт, започаткований у рамках Європейського тижня спорту, що має на меті популяризувати фізичну активність серед усіх вікових категорій, незалежно від фізичних можливостей та рівня підготовки. Кременчук не лишається осторонь і також долучається до ініціативи. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися з 22 по 24 вересня до рухової активності. Це може бути звичайна вечірня прогулянка в колі друзів, родичів, знайомих. Це може бути заняття на спортивному майданчику, локації активних парків, спортивні школи. Може бути звичайна рухова активність, пробіжка. Піша прогулянка, велопробіг, рухлива гра на свіжому повітрі – це легко. Щоб долучитись до ініціативи «Біактів Дей», виставляйте у соціальній мережі фотографії та відео своєї рухової активності з хештегами акції. Якщо ви бажаєте надалі взяти участь в рандомному розіграші призів, відмітите ці сторінки з хештегами в своїх соціальних мережах. Долучайтеся самі, долучайте своїх близьких, родичів, знайомих і виконуйте рухові активності будь-де. І важливо пам'ятати про те, що не лише з 22 по 24 вересня рухайтесь та будьте активними, а впродовж свого всього життя. До ініціативи у Кременчуці вже долучились студенти обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка, учасники соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», фахівці департаменту молоді та спорту та пересічні кременчужани. Департамент молоді і спорту з радістю долучився до ініціативи проведення флешмобу «Біактів Дей в Україні». Будь-яка рухова активність – це користь для вашого здоров'я. Долучайтесь, будь ласка.
Біактів Дей – це прекрасна можливість для українців долучитися до здорового способу життя і зробити перші кроки до активності. Ця ініціатива не лише про спорт, вона про те, як фізична активність може змінити життя кожного з нас на краще. Не засиджуйтеся, будьте рухливими, адже ваше здоров'я – це ваша сила. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ми всі разом прагнемо миру, ми всі разом потребуємо безпеки. А отже, ми всі разом маємо наближати перемогу України. Слава Україні та слава нашим героям!